Різдво в Україні та в Естонії. Чи є відмінності та чи є общі риси? Про це я хочу розповісти у цьому відео. Саме те, що я побачила на власному досвіді після 1,5 року життя в Естонії. Це вже моє друге Різдво у цій чудовій країні. Мене звати Гороховацька Галина. Я приїхала в Естонію з України. Ви на каналі Українці в Естонії. А я прошу вас додивитися до кінця це відео, тому що для українців від мене у самому кінці буде маленький різдвяний сюрприз. Приємного перегляду! Поїхали! Спершу хочу поговорити про відмінності. До попереднього року головна відмінність була те, що Різдво святкується у Естонії набагато раніше. Воно святкувалося до Нового року, а у нас 7 січня. Але ж з прошлого та цього року Різдво буде відмічатися у грудні, як у всій Європі. Я в Україні маю на увазі. Але те, що я саме хочу відмітити, це адвенти. Тобто адвенти – це маленькі передсвята перед основним святом Різдвом, яке святкується напередодні Різдва за тиждень, за 2, за 3. І тобто 4-й адвент – це є саме Різдво. Що ж відбувається у адвентах? До адвентів прив'язують якісь святкові заходи. Концерти, зустрічі та таке інше. Через це новорічна та різдвяна символіка з'являється по всіх магазинах, по всіх крамницях, у всіх супермаркетах значно раніше, ніж в Україні. Цього року я навіть бачила різдвяні прикраси раніше, ніж почали продавати геловінські оці всі штучки. Ще, звичайна, така різниця є у святковому діді. Якщо у нас це Святий Миколай, який виграває роль святого, що оберігає Україну разом із Святим Андрієм, а в Естонії це так і є. Буквально це різдвяний дід. Юлу Вана. Юлут – це Різдво, Вана – це старий. Тобто старий на Різдво, різдвяний старий. За своїм характером Юлу Вана мало чим відрізняється від класичного Санта-Клауса або Святого Миколая. Ну, може, дата різниця, коли він приносить подарунки. А ось, до речі, про подарунки. По всій Європі є така традиція, що малим дітям носять подарунки, починаючи з 1-го адвенту або ж з 1 грудня, гномики. Естонською мовою гномик ось цей звучить як пекапік. Тобто він носить пакуночки. Правила, хто отримує ці подарунки, такі ж самі, як в Україні. Гарним дітям він приносить смаколики, маленькі іграшки, гроші металичні, тобто дріб'язок. Або щось інше, що оберуть ті дорослі, які грають роль цих пекапік. На цьому різниці закінчилися, і я хочу розповісти про схожі речі, які я знайшла між українським та естонським способом святкування Різдва. По-перше, це вогнища та хоровод. Минулого року я бачила декілька таких заходів, де людей запрошували поводити хороводи. Це дуже схоже на наші традиції, та я вважаю, що це загальна людська така риса, бо ці давні хороводи, ці давні танці є корнями у обрядах язичників. Бо Різдво, як ми знаємо, є продовженням язичницького культу сонця, тому сонце, свічки, вогнища, ліхтарики та таке інше – це є загальний символ, який об'єднує те, що нове сонце нарождається,
Ісус Христос нарождається на небі, різдвяна зірка. Це також є дуже поширеним символом Різдва, як і в Україні. І це дуже приємно мене вразило, бо це щось знайоме, рідне, тепле та таке інше. Ще мені подобається те, що проводяться концерти у церквах, де співають традиційні та сучасні гімни та різдвяні пісні. І що мене приємно вразило, те, що теми ті ж самі. Тобто народження Христа, Діва Марія, це радість, це сніг, це подарунки, це дзвони та дзвіночки. Ну і, звичайно ж, свічки, вогники, вогнища, як я вже казала раніше. І, звичайно, ще одна схожа риса – те, що це свято сімейне або у близькому колі. Тобто, зазвичай усі корпоративи проходять дещо раніше, до прикладу, наприкінці або у середині грудня, а саме святкування відбувається тільки з близькими, рідними та дуже гарно знайомими. І, щоб підзагалити усе сказане, хочу зробити висновки. Традиції святкування Різдва в Естонії та в Україні дуже схожі, тому що є загальна культурна та духовна теми. Релігія, культура, історія у святкуванні Різдва в Естонії та в Україні відігравали таку ж саму роль, що мене радує. І мені подобається те, що як і в Україні, як і в Естонії, це є час, щоб замислитися про своє життя, про своїх рідних, про свої цінності, про свої домівки, щоб запалити вогнище, щоб запалити свічки або ліхтарики на різдвяній ялинці, та щоб бути ближче один до одного. А ще це гарний час, щоб співати, радіти, святкувати, танцювати, ласувати смаколиками тощо. Тому це є останнє відео цього року на моєму каналі. Тому я хочу побажати вам мирного неба, спокою, щастя, тепла, здоров'я та добробуту для ваших родин, для ваших домівок. І Христос народився! Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся! Ой, радуйся, земле, світ Божий засвітився! Радуйся! Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай Євлут! Світлого Різдва вам! З вами була Гороховацька Галина, та це канал Українці в Естонії. До нових зустрічей, нових відео в новому році. Па-па!